Сейчас я знаходжуся в місті Бахмут, на районі Богдана, де розміщений один із пунктів штабу блокади та дві з окупованими територіями. Зараз хочу показати вам, як живуть бійці в цих умовах. Так, тут у нас прапор, кухня за наметом, намет, де відпочивають люди, Мансур поїсть, ну давай. Привіт, передавай. Всім привіт. Так, ми зараз робимо стрім. Зараз бачимо, тягнулися хлопці. Крім бійців, наші сьогодні є місцеві представники міста Бахмут та регіону. Люди гріються біля багаття, біля бочки, як колись на Майдані. Спілкуються, почувають. Бачите, укріплений намет, бо сніг почав танути, тому доводиться його закріплювати сильніше. Зараз я хочу показати. Зараз ми бачимо тепловоз впереді. О, цей тепловоз зупинили хлопці. Він, по суті, блокує колію, по якій ходять торгові потяги, грузові потяги на окуповану територію. Зупинка. А по іншій колії безперешкодно їздить електричка до станцій на нашій українській території і не блокують. Хлопці відпочивають, читають новини в соцмережах, фотографуються. В принципі, настрій доволі веселий. Бойовий, не дивлячись на холод.